Вітаю вас! Липень – розпал сезону відпочинку, сонячної романтики і морських задоволень. Багато туристів їдуть до нас, щоб відпочити на морських курортах. Але не тільки цим славиться Миколаївщина. В нашому місті та області є багато цікавих місць, до яких можна дістатись навіть велосипедом. І сьогодні в програмі ми згадаємо декілька з них. Мало хто знає, що в селі Степове є найбільш вцілілий католицький храм Петра і Павла, який залишився на території півдня України від німців-колоністів. І саме сьогодні я вам про нього розкажу. Україна вражає архітектурною величчю і красою своїх храмів та костелів. Багато з них відомі широкому загалу. Їх охороняють, пильнують і відновлюють. До них йдуть паломники й туристи. Однак є і інші святині, ті, про які забули сьогодні. Одна з них – католицька кірха святого Петра і Павла. Ми знаходимося в центрі старого Карсруя, на вулиці, яка носила назву Унтердорштрасе, Обердорштрасе, біля церкви кірхи святих Петра і Павла, першоапостольних верховних. Церква збудована у 1885 році, завершено будівництво, на місці старої. Тут була будівля церкви старої під очеретиною покрівлею, 6 метрів в ширину, 10 метрів в довжину, ось, але не вміщала потреб, не могла задовольнити потреб цього населення, громада якого зростала. І тому було вирішено збудувати ось таку от кірху, яка є окрасою всієї Миколаївської області. Важливу роль у житті німецької громади посідала церква. Німці були глибоко віруючими людьми, дотримувалися традицій, звичаїв та обрядів. Храм завжди був центром релігійного, духовного, суспільного життя колонії, засобом збереження своєї культури на новій батьківщині. Церкву святого Петра і Павла будували протягом 4 років – з 1881 до 1885. Року за проєктом архітектора Віктора Корфа, а керував будівництвом Фрідріх Селінджер. Кірха в Карлсруе оздоблена традиційними архітектурними елементами німецького церковного будівництва. Це трирівнева неготична споруда. Окрасою церкви були стрілчасті вікна та масивний механічний годинник. Купол дзвіниці прикрашав хрест 12 метрів заввишки. Сходи до храму починалися від самої брами, а подвір'я було огороджене білим парканом з великого каменю. Сьогодні мені пощастило побувати всередині кірхи. В давні часи тут було 3 вівтарі. Головний вівтар прикрашали барельєфні зображення святих апостолів Петра і Павла. У 1897 році у храмі був змонтований орган. Підлога була викладена кольоровим кахлем, а вікна були вітражними. Художник Рафаель Талер у 1909 році оздобив стіни та стелю кірхи фресками на біблійні сюжети «Проповідь святого Петра», «Тайна вечеря». Можна стверджувати, що Карлсруе було великою колонією, адже такий великий храм із дзвіницею та органом, як там, могли собі дозволити лише великі та багаті німецькі поселення. До речі, в наш час німці знають і пам'ятають про цю надзвичайну кірху. Одного разу у 2006 році була така делегація Віра Гоф, яка виконувала обов'язки голови німецького товариства у Північній Дакоті, привезла своїх дівчаток, ось, і привезла свою невістку, оперну співачку. І вона виконала пісню, слів якої ми, українці, не розуміли, але без слів, її музика, її голос, сопрано такий от величний, нас поєднував з Богом, з небом. Ми стояли, плакали і розуміли без слів, що це пісня єднання із нашим Творцем, що вона вселяє в нас і печаль якусь, і духовну радість про те, що все-таки ми відроджуємося. І ті, хто жив тут, вони нам в цьому допомагають. Вражає історія цього костелу, який сьогодні є чи не єдиним нагадуванням про колись неймовірної краси німецьку колонію.
Ця споруда є одним з найкрасивіших храмів, збудованих німецькими колоністами на Миколаївщині у 18-19 століттях і які збереглися до сьогодні. Однак важко і сумно усвідомлювати, що за радянського періоду його грабували та нищили, а нині він продовжує невпинно занепадати. Відсутній дах, зруйновано дзвіницю, замуровано вікна та двері. Разом з тим вражає майстерність архітекторів, бо попри всі випробування роками, кліматом, грабунками, руйнуваннями, костел все ще зберіг свою велич. Храм потребує реставрації, однак на це в місцевої влади немає грошей. А кірха, хоч і є об'єктом культурної спадщини, що має архітектурну цінність, як пам'ятка архітектури на державному обліку не перебуває. Відтак сподіватися на захист та фінансування з боку держави не доводиться. Літня спека зовсім не лякає миколаївців, адже всі знають про турецький фонтан, який знаходиться в районі яхт-клубу. Фонтан славиться не тільки своєю чистою питною водою, але й своєю історією, про яку я вам розкажу далі. Для багатьох городян улюблене місце для літніх прогулянок – парки з фонтанами. І для мене це не було виключенням. Неподалік від яхт-клубу, посеред парку, розташований турецький фонтан. Повз нього проходять люди. Цікаво, а вони знають його історію? Наприклад, я – ні. Этого фонтана, ну я бы сказал, она напрямую связана с основанием нашего города, потому что город был основан как раз там, где бил Спасский источник, и, скажем так, где выходил, где был расположен первый фонтан. На этом месте когда-то, еще до основания города, была дача Фабре, на ней тоже бил этот же источник, стояла водяная мельница, жили люди. Потом на этом месте был основан город, был построен дворец Потемкина, и в этот дворец Потемкина была подведена вода от Спасского источника, и, собственно говоря, был построен первый фонтан на этом месте. Спустя годы фонтан обветшал, и в 1849 году дворец и фонтан были перестроены в мавританском стиле. Ему был предан вот такой вот вид, как сейчас, с челмой сверху, несколько турецкий вид, за что и получил название «Султанский родник» или «Турецкий фонтан». Якщо підійти ближче до фонтану, можна побачити певну символіку, яка його прикрашає. Первое, что хотелось бы сказать. Многие спрашивают про голову льва, которая здесь исчезла. Действительно, голова льва вот здесь была, из нее текла вода. Но эта голова льва, это, в общем-то, новодел, появившийся в конце 90-х годов. Когда мы сняли голову льва, вот под ней была найдена вот эта вот чугунная штука, которая, в общем-то, ну, мы до сих пор не можем понять, что это. Либо верхняя часть немножко отбита, либо это открытый рот рыбы, откуда вот текла вода, и на ней видна чешуя. Либо это как виноградная гроздь, потому что вот здесь вот, где мы сейчас стоим, где их клуб, до основания города, это место здесь называлось Виноградная коса. Возможно, это связано с этим. Теперь, вот если посмотреть на фонтан дальше, самое основное, что мы видим, вот этот элемент и две головы змеи. Вот. Это, ну, очень там серьезный символ христианский, да, считается. И вот если мы возьмем, посмотрим первый герб Николаева, не настоящий, вот, а тот, который самый первый, у него был такой посох и две головы змеи. Причем там посох этот, ну, посмотрите, сами увидите вот две головы змеи. Возможно, что когда-то предполагалось вот здесь тоже устанавливать вот на вот эту нишу, устанавливать какую-то, я не знаю, вставку, и вот здесь ставить посох, чтобы эти две головы змеи как бы повторяли герб города Николаева. Виявляється, що до фонтану подається вода зі Спаського джерела, цілком придатна для споживання. У теплу пору року тут можна побачити чергу людей, які прагнуть набрати питної води. В літню
літню пору року багатьох туристів та відпочиваючих приваблює водна прогулянка. Але не кожен знає, як виглядає така прогулянка річкою Південний Буг. Пропоную зараз згадати нашу мандрівку разом з командою «Буревісника». Сьогодні на водну прогулянку запрошує нас клуб підводного пошуку «Садко», який в 2017 році відкриває сезон плавання. Спортивно-технічний клуб підводних досліджень «Садко» – клуб аквалангістів Миколаєва. Заснований в 1964 році і є одним з найстаріших клубів підводного спорту в колишньому СРСР. А відправляємось ми разом з дітьми Миколаївської гімназії. Перш ніж ступити на борт, нам проводять інструктаж. Запрошують на корму і одразу дізнаємось, що корма позаду, ніс спереду. В Союзі ще клубних движень взагалі не було, а клуб «Садко» вже существував. Занимался поиском затонувших кораблей во время войны. Все были в музее флота. Да. Вот, видели пушки там возле стоят? Да. Возле музея? Да. Не помните, да? Помню. Вот эти вот пушки все поднимали клуб «Садко». Безпека – головне. Нам показали, як правильно одягати рятівний жилет. На ньому, до речі, є лампочка, яка при потраплянні у воду автоматично вмикається та допомагає відстежити місце розташування людини у воді. Це так, для впевненості. Щиро сподіваюся, що сьогодні такі засоби безпеки нам не стануть у нагоді. А я, в свою чергу, відправляюсь оглядати наше судно. Спеціально для нас відкрили машинне відділення, так сказати, серце нашого корабля, у якому розташовується двигун. Далі у напрямку носу судна знаходиться потужний якірний механізм. А ось куди бігло більшість дітей з великою зацікавленістю, так це до каюти, куди потрапили і ми. Каюта, якщо я не помиляюсь, розрахована на 10 місць і є дуже компактною. Поруч знаходиться камбуз. Таким незвичним терміном називають кухню на будь-якому судні. А це Анна Миколаївна – кок. Чи не найголовніша людина на судні? Кажуть, що хороший кок – запорука вдалого плавання. Легенький перекус – і ми відправляємось у подорож річкою Південний Буг. Південний Буг – ріка на південному заході України. Довжина 806 кілометрів. Єдина велика річка України, яка повністю протікає на її території. На кораблі завжди потрібно бути готовим до несподіванок. У плаванні може трапитися що завгодно. І саме капітан – людина, яка приймає остаточні рішення в будь-яких випадках. На пасажирському судні – капітан обличчя корабля. Тож знайомтесь, Микола Миколаєвич – обличчя буревісника. Капітан зізнається, що до клубу приєднався пізно, у 2000 році. Сюда із дитинства мечтав попасть в клуб «Садко», ну ніяк не вийшло. Я все время думав, от би мені туди попасть. А тільки в 2000 году как-то свело мене з капітаном Туровським Владимиром Николаевичем, который, в принципе, все сделал, чтобы этот кораблик встал на ноги, на воду. Найкращий вид, зрозуміло, з рубки. Тільки звідси можна побачити, що знаходиться за курсом корабля. В рубці розташовані навігаційні прилади. Одним з них є GPS, який дозволяє визначити положення судна з точністю до сантиметрів, що вкрай важливо при русі у вузький прохід. Особливо в умовах поганої видимості. GPS, на який він не тільки наше позиціонування показує, там можна виставити, і він буде показувати наші координати. Ну, одразу наложена тут зашита карта місцевості, і одразу можна її уменьшити, увеличити, подивитися, де ми знаходимося. Ну, в принципі, ми зараз бачимо, де ми знаходимося. Ну, да. А в морі, в шторм, коли взагалі нічого не видно, то карта
причем мы знаем глубины, все буи, все проходы, куда идти. И сразу прокладываются и курс, и все. Поэтому даже если нам надо, допустим, вот к тому бою, просто на него нельзя пройти. Все время ветер и течение будут сносить. А GPS сразу отрабатывает это дело и показывает, какой должен быть курс. Тож ми тримаємо курс прямо. Капітан – виключно чоловіча професія. Дівчат на відповідні спеціальності в навчальні заклади не беруть. Але сьогодні мені дуже пощастило стати до керма буревісника і відчути всю складність цієї професії. Він починає йти вліво, тобто треба піджати його вправо, щоб він просто туди… Ну, це треба ще почувствувати перо руля, коли починає жати. На это. Вот он пошел в эту сторону, теперь в эту сторону, да, поджимаешь. Ну, немножко раскачаешь, ничего. Ну, когда немножко практики, тогда начинается уже, чувствуешь, когда он... Вот, все, все отлично, видишь, остановила. Незважаючи на те, що я судно трохи розхитала, та все ж таки вважаю, що впоралась з керуванням. Далі передаю кермо капітану, адже на горизонті видніється пам'ятний буй з символічною датою. Він встановлений на місці висадки навесні 1944 року десанту Костянтина Ольшанського. Чому тут все так зв'язано з ольшанцями? Тому що це те саме місце, де, собственно, ольшанці починали свій путь к Элеватору. І от тут ми бачимо, на воді стоїть знак, якраз відмічаючий це саме місце. І це начальна точка тих 8 кілометрів, які вони пройшли по ріці, прежде чем попасть на Элеватор. Ми продовжуємо свої дослідження, які також зв'язані з ольшанцями. Звісно, що на самом деле десантников было 55 из 68, и в последний момент, буквально в ночь перед самой отправкой с этого причала, к ним присоединились группа саперов. Фамилии этих саперов так до сих пор и не установлены. Голова клубу каже, що раніше при підтримці міста, області та країни дослідницькі експедиції проводились часто. Зараз все за власні кошти. Ось що означає по-справжньому віддаватися своїй улюбленій справі. Під час водної прогулянки можна подумати, можна помріяти ще й в таку гарну сонячну погоду. А найголовніше є те, що ми можемо побачити наше місто Миколаїв з зовсім іншої сторони. Я покажу вам такі місця та краєвиди Миколаєва, красу яких можна побачити тільки з води. Наприклад, зараз у мене виникає відчуття, що ми вийшли у відкрите море. Адже зовсім близько до нас пропливають величезні вантажні кораблі, що виходять з Миколаївського порту. До речі, Миколаївський морський торговельний порт – один із найстаріших в Україні. Порт з'єднаний з Чорним морем Бузько-Дніпровсько-Лиманським каналом. Територія порту становить 97 гектарів. Ви тільки уявіть, скільки часу потрібно для того, щоб, опинившись всередині, все розгледіти та всюди побувати. Але це якось іншим разом, тому що наш курс пролягає далі. Ми навіть не помітили, як швидко перед нами відкрились краєвиди обох берегів Південного Бугу. І одразу між ними можна помітити різницю. А саме те, що правий берег уособлює собою урбанізоване місто, у якому вирує бурхливе життя. А ось на протилежному березі, навпаки, спокійно та затишно. Принаймні, мені так здається. А ось що поєднує ці два береги, так це Варварівський міст. Це розвідний міст, який з'єднує Варварівку і центральну частину міста Миколаєва. А також пов'язує автомагістраль Одеса-Миколаїв-Херсон-Запоріжжя-Мелітополь. Не кожен знає, що цей міст є унікальним, адже в СССР він був найбільшим автодоріжним мостом. А ми продовжуємо знайомитись з представниками клубу «Садко». До речі, у їх планах є відродити морську форму на пасажирському судні. А ось хто це зробив першим, так це Артурас Камінскас. Я механік судна і по совместительству, скажімо так, дайв-інструктор.
То есть моя боевая задача на судне – следить за машинным отделением и водолазным снаряжением и подготовки личного состава перед водолазными спусками. Артурас в клубі лише рік. Цікаво, а що найбільше йому запам'яталось під час плавання? Помимо походов, скажем так, на остров Тендровская коса, самое впечатлительное это было, когда попали в шторм, так, если не изменять память, 3 балла, когда мы шли с Очакова в город Николаев, то такие волны высокие, то есть я вообще, да, накрывало, да, я впервые стоял, скажем так, рулевым во время шторма, и вот, скажем страшно так, было, скажите честно. Да, было страшно, но, как говорится, надо взять волю в кулак, как говорится, тот, кто весел не бросил, тот землю свою найдет, как пел Макаревич, вот, процитируем его. Поэтому, да, вот первые, значит, 5 минут где-то такого замешательства, хотелось выпрыгнуть за борт, потом такой, так, возьми себя в руки, тряпка, вот, взял штурвал крепкий, скажем так, сжал руки и пошли, и так потихонечку добрались до города, пришвартовались. То есть, это было такое самое яркое впечатление. А нашою мандрівкою найбільш вражені діти, які, знаходячись довго на свіжому повітрі, напевно, вже зголодніли. Тож кидаємо якір, адже Анна Миколаївна вже пригощає смачним обідом. А саме смачним українським борщем. Куди ж без нього? Ну що? Команда сита, можна повертатись туди, звідки прийшли. І нарешті нам випав час поспілкуватися з Анною Миколаївною. Мені завжди було цікаво дізнатись, кого ж все-таки вважають головним на судні – капітана чи все ж таки кока? У капітана є свої замістителі, є старпом, в деяких випадках може замінити навіть боцман, але на камбу спускатися не хочуть. Так что, наверное, я не знаю, мы, наверное, на равных. Вот есть какое-то такое фирменное блюдо, вот, которое любят все просто? Шашлык. Борщ, ну, опять-таки, много. Очень любят плов с мидиями. Когда мы выходим в открытое море, мы можем собрать мидию. Мы делаем плов с мидией. Также делаем салат с рапана. Это вот чисто морские блюда, которые готовятся на Буревестнике. А якщо ви завітали до Вознесенська і не знаєте, чим себе там зайняти, обов'язково завітайте до фізкультурно-оздоровчого комплексу «Водограй». А що там є цікавого у цьому комплексі – побачите далі. Прямуємо до фізкультурно-оздоровчого комплексу «Водограй». Місце, де можна не тільки оздоровитись, але й потренуватись та поплавати у басейні. А також тут є спортивні секції для дітей та проводяться різного роду змагання. Сьогодні ми завітали на тренування декількох груп дітей різної вікової категорії. Цікаво, а з якого віку можна приступати до тренувань з плавання? Я рекомендую взагалі дітям займатися з народження плаванням. Я рекомендую. Але, звісно, на тренування приходять діти від 5 років, ну, конкретно до мене. А найстарші? Найстарші, ну, це 15-16 років, але в нашому місті плавання набирає популярності, тому ходять до мене на тренування, ходять і сім'ї, і з дітьми, тобто вік не обмежений. До речі, тут є 2 басейни. Один для дітей та для дорослих. В приміщенні дуже жарко, що є немаловажливим. Цікаво, а наймолодші беруть участь у змаганнях з плавання? Конкретно Маша виступала вже на 3 соревнованиях Южного регіону. 2 рази в Вознесенській і місяць назад було соревнування в Ніколаєві, тобто ми виступали в Ніколаєві. І якісь місця отримували? Ну, участь. Для нас зараз головне участь. Ми зараз набираємося, опиту просто і боремося зі страхом. А деякі вже мріють про успішну кар'єру. Мені подобається саме хобі. І якби, в дальнішому я хочу взяти майстер спорту. Тобто в тебе вже на майбутнє такі великі плани? Да. А взагалі важко навчитись плавати? Як ти вважаєш? Ну, мабуть, я навчилась плаванню за місяць. Ну, це один стиль. А зараз скільки стилів ти вже опанувала?
Я всі опанувала. Всі? Так. А взагалі, які є стилі? Є баттерфляй, брас, кроль на спині та кроль на груди. А, ну то комплекс. Найкраще дітям. Можливо, саме тут народяться майбутні олімпійські чемпіони. Найкращі спортсмени у Вознесенську! Нашій області є чим здивувати, так що якщо ви взяли відпустку і не знаєте, куди поїхати, перегляньте наші програми та сміливо відправляйтесь у подорож. З вами була Ольга Бережна. До наступної суботи. До зустрічі!